Наш постійний майстер-шеф Аліса Іванівна Борщевська. Доброго ранку вам. Що сьогодні готуємо? Скоріше говоріть. Доброго ранку. І сьогодні ми з вами приготуємо печиво домашнє. Печиво домашнє. Великий ми сім'ї. Ми вдома для великої сім'ї готуємо печиво домашнє. А ми вже на нашій кухні. Печиво домашнє у нас сьогодні у меню. Як його готувати, що для цього потрібно, залишайтеся і дізнаєтеся. Отже, Аліса Іванівна, що потрібно для печива домашнього? Для смачного печива нам потрібні маргарин 200 грамів, яйце 1 штука, цукор 200 грамів, борошно 300 грамів, горіхи 200 грамів, сода Гашина. Для печива домашнього треба приготувати пісочне тісто. Завжди за технологією, звичайно, підготувати деякі інгредієнти. Соня, зараз попрошу насипати на стіл горіхи невеликої кількості. І такою качалкою треба їх подрібнити. Ви допоможете, Соня? Зробити такі не сильно дрібні шматочки, так просто їх поламати на декілька частин. Да, і пересипати сюди. А вони тікають. Нічого страшного, я думаю, у вас це вийде. Хлопці, дивіться далі. Треба нам пересіяти борошно. Данило, тримайте сито. Діма буде йому насипати, добре? Насипайте отак ложкою у сито. І Данило буде його просіювати, добре? Тримайте сито тако. І ручкою отако. Тримай ручку. Ручкою просто отак постав ручку. Так, отак будеш потрушувати, бачиш? І воно буде рівномірно просіюватись. Діма, а ви постійно всипайте сюди борошно, добре? Всипай, бери ложку і всипай сюди в сито. Бери ложку. Так, і всипай. Данило буде просіювати. Так, обережненько. Молодці, дітки. Слідуче у нас буде Віка. Будемо з вами з'єднювати інгредієнти. Це розпушувач сода з оцтом. Беріть, будь ласка, пів чайної ложки соди, з'єднуйте з пів чайної ложкою оцту. Добре? І Єгора, я попрошу, щоб він нам збив маргарин. Беріть міксер. Маргарин треба взбити у пластичний стан, щоб він у нас був такою однорідною масою і добре потім замішувалося тісто. Так, давайте. Так, поступово. Поки що ми ставимо нашу миску з міксером. І треба буде нам ще з'єднати цукор з яйцем. Для того, щоб воно трошечки розчинився цукор і тісто швидше приготувалося. І все вже зробили в стакан. Прямо насипайте в стакан соду. Соду насипайте тільки в стакан. Насипайте, насипайте. Так, і наливайте оцту ще. Все борошно треба пересіяти, хлопці. Так, з Єгором, що ми робимо? Дивіться, ще нам треба що зробити. Цукор. Отако. Яйце трошки збивайте, а я буду вам досипати цукор, щоб у нас трошечки збивалося. Да, збивайте, так, збивайте, да. І будемо з'єднювати, щоб цукор частково розчинився з яйцем у яйці. Так. І при взбиванні у нас буде дуже швидко отримуватись тісто. Все, ми зробили. Беріть ложечкою, так, добре-добре все так перемішайте, щоб сода добре погасилася. Інакше у нас тісто потім вийде гірке. Так, перемішуйте. Єгор, що у нас вийшло, так? Давайте буду ще потрошки досипати. Ви перемішуйте, перемішуйте. Ви готуєте вдома? Допомагайте матусі? Що ви готуєте? Пиріг. Пиріг готуєш? Який? Який? Шарлотку? Молодець. Тобто ви вже знаєте, да, як з'єднювати інгредієнти, перемішувати. Молодець. Хлопці, що там у вас вже виходить? Соня, молодець. Сипайте все в тарілочку додатково. Чекайте, ще старається. Ще старається. Молодець, Сонечка. Все? Ще є, так? Да? Добре. Давай, ще, давай.
хорошо. Так, давай, хлопці вже майже закінчили. Ще один раз. Ігор, що у нас з вами? Так. Давайте буду вже досипати все, весь цукор. Ви вже перемішайте, і ми будемо з'єднювати з маргарином. Все. Молодці, хлопці. Так, давайте ще борошно все висипемо. Обережно, давайте. Щоб всі бачили, що все. Так. Борошно вже готове. Ви що, будете ще малювати на борошні? Давайте ми це з вами все приберемо. А я люблю муку їсти. Їсти борошно? Добре, вдома будеш їсти. А Соні смачніше, вона їсть горішки, так, Соня? Давай, остання порція. Як справжня господиня, має спробувати те, що готує. Ігор вже з'єднав, так? Давайте. Виделочку, присувайте до себе знову ж таки міксер і миску. Я вам буду допомагати. Всипаю я вам цей весь суміш, а ви включайте міксер і будемо з'єднювати ці всі інгредієнти. Включайте міксер, починайте збивати. Тримайте тільки миску добре, щоб вона не вбігла нас. Молодець. Замішуй, щоб з'єдналася вся маса. Нам треба, щоб цукор розчинився. Так, і була однакова маса. Все, так? Молодець. Ми додамо теж з дітками ванілін, так, дітки? Щоб печиво було запашне і, звичайно, дуже смачне. Так, Віка, тепер додавайте, будь ласка, наші розпушувачі до нашої маси. Все так, ложечкою так. Да, достали грибочки, байте добре, щоб все, вся оця сода, що є там на дні, щоб потрапила у нас до тіста. Так. І останній шлях. Це треба з'єднати всю нашу отриману суміш з борошном. Перемішати. Всипаємо борошно все за рецептурою. Тому що пісочне тісто замішується 1-2 хвилини швидко. Перемішуємо таке інтенсивно тісто наше замішане, щоб воно все з'єдналося. Тісто вже коли замішане, воно буде мати однорідну таку масу, м'яку і пластичну. Ось, бачите, у нас вже борошно майже все з'єдналося. І зараз ми отримаємо таку одну кульку посередині. Дивіться, вже майже тісто у нас готове, воно повинно бути таким м'яким. І ми тепер з вами будемо формувати печиво. Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. Скоріше до нас ви ще не все пропустили. Як готувати печиво домашнє, дізнаєтеся саме завдяки нашому недільному сніданку. А тим, хто приєднався вже давно, повертайтеся. Наші помічники вже знову на кухні. Сподіваюся, що ваші також. І ми вже сформували тісто для печива домашнє. Нам залишилося тільки зробити його гарненькими печеньками, так? Так. Дітки, ви готові? Так, дивіться, ще нам треба буде збити яйце. Ігор, будь ласка, нам так збити його, бо нам треба буде змастити тісто. Тісто ми посипаємо борошном стіл, викладаємо тісто, зверху трошки присипаємо. Беремо качалки і розкачуємо тісто в пласт завтовшки 5 мм. Зможете розкачати тісто? Так. Будь ласка, давайте спробуємо по черзі розкачувати качалочками тісто. Так, треба рукава, да, підкачати. Як звичайний. Справжній господар. Так, підкачує рукава. Добре, добре, вам вистачить. Поступово, поступово, дуже ніжно, не треба так притискувати. Так, і розкачуємо тісто завтовшки, щоб було 5 мм, зрозуміли? Так, сила тут не треба, треба його дуже ніжно з ним працювати. Якщо ви бачите, що тісто прилипає, треба його зупинитися і трошечки присипати борошном в тому місці, де у вас буде вже прилипати. Тому що у нас тісто м'якеньке, ви бачите, яке ніжне? Так, треба розкачувати дуже рівним шаром. Молодець, Діма, беріть качалку, да, будемо розкачувати тісто 0,5 мм завтовшки. Молодець, Соня.
Давайте тако. Ще так будемо вирівнювати, щоб тісто у нас було рівномірно розкачане зі всіх боків, так? Так, молодець, Соня. Так, Данило, тепер будемо розкачувати. Давай тепер тут трошечки ще підкачаємо тісто, щоб у нас більш вирівнялось воно, так? Так, молодець, Данило. Молодець, Данило. Хоч, будь ласка, і підкачуйте. Його вже взбив, молодець. Зараз будемо змащувати. Віка, дивіться так, що у вас краї, бачите, вже тут тонкіше, а тут товсте. Не треба так сильно розкачувати, бо потім печиво може буде горіти. Тому трошечки просто вирівнюйте поверхню. Так. Оцей край, бачите, який завтовстий? Трошечки його треба підкачати, да, підрівняти. Дивіться, якщо у вас тісто, навіть дітки розкачали нерівно, воно дуже м'яке, його можна підформувати. Треба його так ще зібрати, щоб воно у нас було не сильно тонке. Чому? Бо ми зараз з вами будемо ще прикрашати поверхню. Зробити треба тісто так, щоб воно було більш рівніша структура поверхні. Зараз ми підкачаємо трошечки качалочку, я підрівняю у нас наше тісто. Дивіться, на що у нас схоже тісто вийшло розкачане? Яєчко. Тепер слідуюча у нас дія. Нам треба змастити поверхню тіста яйцем змащеним. Ігор, будь ласка, змащуйте тако. Одразу, так? Тісто наше змащене. Так. Да, ми зараз все перевіримо, як Ігорка нам тут накрасив. Все зараз перевіримо і зробимо, як треба. Так, молодець. Він, бачиш, все виправив, всі свої помилочки. Він теж це бачить, да, Ігор? Так, вірно. Змащуємо яйцем рівномірно пласт. Молодець, Ігор все зробив вірно. Слідуюча нас дія, це треба посипати горішками, ті, що нам Соня надробила. Треба взяти горішки в жменьку і присипати на поверхню. Беріть кожне горішки. Це все ми робимо ще до того, як вирізали форми, да, так? Да. Присипаємо. Беріть горішки і просипайте так поверхню. Соня, йди сюди до мене. Іди сюди. І тут будеш присипати, добре? Ти ж старалася. Німочка, ну посунься трошки. На Соню поставимо. Так, молодці дітки. Дивіться, як вони гарно присипають горішками. Рівномірно посипаємо пласт нашими горішками, щоб печиво вийшло дуже смачним. Давайте так. Таке одне велике печиво зробимо. І як ми його будемо ділити потім? Якось поділимо. Тепер нам треба присипати цей пласт цукром. А ось, дивіться, у вас звідь мисочка цукру стоїть, солодке. Бачите? Солодке. Присипайте цукром ще теж цю поверхню таку. Так, молодці. Це печиво дуже смачне і солодке. Бачите, виходить? Ще такої дружньої родини, якщо ви будете готувати, воно буде самим смачним. Так, молодці, дітки. Все, вже дуже добре. Не треба висипати весь цукор. Так, досить. Тепер давайте я зараз покажу, що ми далі з вами будемо робити. Коли ми з вами вже присипали і горішками, і цукром, треба буде батькам, щоб вони допомогли діткам тако розрівняти цю поверхню горішки від цукру, щоб вони були рівномірно розподілені. Щоб не було, що в одному буде в місці дуже багато горіхів, а на іншому печиві нічого не залишиться із горішки. Тому що дітки стараються, але ще їм треба допомога. Так, коли це все розрівняли, потім можна взяти качалку і трошечки отако прикачати по поверхні, не притискуючи, а просто якби, щоб горішки трошечки якби в тісто закріпилися в тісті. І під час формування печива, щоб вони не випадали, не руйнувалася поверхня. І слідуюча у нас вже дія йде. Це береться отакі формочки різні, їх можна брати різні. Занурюємо у борошно трошечки формочку. Чому? Щоб при вирізуванні вона не прилипала до нашого тіста і наших виробів. І готові печива
укладаємо на листи. Їх можна на кондитерські листи. Нічим не змащуємо, тому що печиво пісочне, там досить жиру в тісті і будуть гарні печива. Можна діткам давати завдання, вони можуть вирізувати самі, а отакі частинки, що залишилися, можна укладати поряд разом з печивом, ті частини, що вже будуть, просто прокачувати таким от колесом. Таким рифльоним, для того, щоб виходили. Да. О, мене получилось. Треба, дітки, дивіться, молодці, да, не виходить, дивіться, що треба. Треба десь з краєчку починати, чому? Що тісто м'яке і що потім буде дуже зручно доставати вироби, зрозуміли? Так, давайте я вам покладу цю лялечку, а ви будете вирізувати інше, да? Притиску. Соня взяла форму сердечка, да? Давайте я вам допоможу. Тримайте форму. Так. І далі ми перекладаємо на деко. Трошечки печиво треба укладати такою один коло одного не сильно близько, тому що при час випікання воно буде ще збільшуватись в об'ємі. Соня у нас вирізувала формою не тою стороною. Соня, треба оцею гострою вирізувати, щоб у нас сердечко було гарненької форми. Бачите? Да, давайте, тільки іншою стороною. Да? Горішками наверх будемо класти. Дивіться, які у нас будуть гарненькі печива. Ти там дали крокодильчик. І крокодильчик вже вийшов у нас. Боже, як гарно. Тримайте. Так, молодці, дітки. Стараються. Серед тіста. У них тепер смачні солодкі руки, так? Да? Да. І з сахаром. У борошно мачайте, да, щоб воно і трошки так. Отут можна ще приставити. Викрутіть отак формочку, як вона стане рівніше. І можна вирізати ще гарненьке тістечко. Такі печива. Наше печиво вже виглядає таким апетитним і гарним, ніби вже готове. Я не дивуюся, що діти облизують руки. Напевно, це смачно. Так, діти? Так, один вже шар у нас, да, деко заповнено, і ми можемо з вами вже відправляти його випікати, так, наше печиво? Тому печиво випікаємо при температурі 220-230 градусів приблизно 5-7 хвилин. Дуже швидко. Так. І можна і нагодувати, да, дуже велику родину. Так, відходьте, діти, відправляємо ми наше печиво до печі. Дякую вам за роботу, будемо чекати. Отже, дітки, подивіться, які ми гарне з вами печиво напекли. І для батьків є така порада, що можна такі шматочки печива, які ми з вами вирізували різними формами. Подивіться, дітки, що у нас з вами вийшло, які фігурки ви бачите перед вами? Так, ще що кому уявляється, які це можна печиво, якої форми вийшло? Подивіться. Ну це у нас гарненьке, да, вийшли, ми з вами зірочки готували. Такі чоловічки. Це на ведмедя, да, такого схожого? Так. А це на що схоже, Соня? На що схоже це печиво? На бундука, ото це на дерев'язки. Так, це розвиває дитяче уявлення, світогляд, тому можна так ще працювати і навчати дітей. Дітки, тепер нам треба посипати наше печиво цукровою пудрою.
будь ласка, дуже обережно. Соня починає перша, посипає. Так, обережно, обережно, да, посипаємо. Тепер Данилко, давайте посипайте так по кругу, да, щоб все печиво було у нас посипано. Ручкою так собі потряпайте, да, такого. Так, молодці. Тепер Діма буде, да, посипати печиво. Покриті тарілочкою. Де ще не посипано цукрову пудру, да? Дімочка буде посипати. Ой, молодці, які дітки. Дивіться, засипали все печиво. І воно тепер буде дуже смачне. Тепер ще не засипано печиво. Ну, давайте ми ще тако трошечки, да, присипемо. Тако по кругу давайте посипайте. Угу, да, молодець. Тут ще, да, трошечки. Все, зараз ми будемо з вами брати. Слідуючи, давайте вже слідуючому нашому учаснику. Так, тепер Ігор Буріг. Посипайте. Можна ще це печиво посипати, і Віка теж посипе. Давайте, будемо звати наших дорогеньких матусь, так, і татуся. Будемо пригощати всіх рідненьких наших. І будемо вже їсти. Будь ласка, Віка нам ще зробить таке печиво. Такі ми молодці, всі попрацювали добре. Так, дуже обережно. Дякую вам. Тож, давайте. Йдіть до нас, дорогі наші рідненькі. Ось таке смачне і, повірте, таке пахуче печиво домашнє у нас вийшло. Давайте згадаємо, що для цього було потрібно. Для смачного печива нам потрібні маргарин 200 грамів, яйце 1 штука, цукор 200 грамів, борошно 300 грамів, горіхи 200 грамів, сода Гашина. А зараз ми вже прощаємося і нагадуємо, що о 9-й годині в неділю вмикайте телевізор, пересувайтеся на кухню, будемо готувати щось смачненьке і створювати собі настрій. Залишайтеся з нами у нас як вдома.